Добрий день, студія. Я знову на пляжі. В мене просто я пляжний кореспондент. Дивіться, да, ми приїхали на озеро Вирлиця. Вибачте, сонце тут таке. Я не знаю, як тут люди відпочивають, засмагають. Дуже спекотно. Ми сюди приїхали, поспілкувалися з відпочиваючими, але вони сказали, що в принципі ніяких повісток вчора не було. Ніхто про них не чув. Вони розказали про те, що дійсно три рази вручали повістки. Ой, вибачте, дійсно. Три рази визивали поліцію, але без повісток. Тут деякі люди трішки негарно себе поводили, їх намагалися перший раз заспокоїти, не вийшло. Потім ще два рази викликали поліцію, але, в принципі, всі, хто вчора тут був, вони сказали, що повісток ніяких не було. Ось. Плюс ми поспілкувалися з деякими людьми з приводу того, що було вчора, а також з приводу, як вони ставляться на те, що повістки вручають ось так чоловікам, в принципі, прямо в місті. Пропоную послухати два коментарі. Скажіть, будь ласка, що вчора було тут? Поліцію визивали, когось кудись забирали, чи то повістки роздавали? Ні, доброго дня. Повістки не роздавали, поліцію викликали. Приїжджала тричі поліція, тому що тут були двоє хлопців, які напилися і почали приставати до людей. І дівчина просто викликала поліцію, щоб розібратися. А другий раз вже приїжджала, тому що його товариша не забрали, почалась драка. І третій цей просто чоловік вже викликав поліцію, щоб розібратися, чи його побили. І все. Як часто ви приходите на цей пляж? Ну, частенько. А чоловіків багато бачите? Є, буває. Я чекаю, мені вже трошки років, і я чекаю, доки прийде моя черга. І тому це нормально, коли роздають повістки тим людям, хто не зміг, хто хворий, вони розберуться. І комусь потрібно захищати нашу країну. Дітям, онукам, і у мене навіть жінка отам з рукавами плаває. Ми обидва готові, вона медсестрою, я більше 20 років прослужив, але дочекаюся своєї черги. Так що все нормально, віримо в свою ЗСУ і допомагаємо Україні, чим можемо. Такі коментарі, бачите, дівчина і пані Ірина сказали, що в принципі це була причина не повісток, а неправильної поведінки на пляжі. І дуже приємно бачити ось таких людей, як чоловік нам сказав, що вони з дружиною готові йти захищати нашу країну, хоча він вже не призовного віку, да, але він готов. І ви чуєте, да, як позаду дітки кричать, як вони відпочивають. В принципі, ми всі усією країною разом маємо боротися саме за нашу землю, саме за наше майбутнє, за наших дітей. І просто, щоб нам жилося зараз гарно, і нам треба допомагати нашій армії. Тому що, якщо не наша армія, то ми не будемо ось так вільно стояти на вулиці і під цим палячим сонцем. Також вже починається, піднімається вітер, і говорили, що, в принципі, може бути сильна злива, сильний пориви вітру, і ось зараз ми на собі це відчуваємо. Зараз поки дуже сильне сонце, але вже парить і вітер сильний. Є вірогідність того, що в принципі буде ураган. Тож усім гарного дня, студія. Я вам заздрю, тому що зараз ви прям під кондиціонером. А я зараз вже їду до вас і без повісток.